Ми продовжуємо роботу в кулуарах Верховної Ради України. І моя співрозмовниця – народний депутат України, що представляє фракцію партії регіонів Ганна Герман. Пані Ганно, сьогодні ваші однопартійці, зокрема Олександр Єфремов, заявили офіційно на Погоджувальній Раді, що переходять в опозицію. Ви теж серед них? Знаєте, я завжди казала, що добрі люди повинні в всіх країнах і у меншості. Я була у меншості і у владі, і тепер буду у меншості в опозиції. Але я вам скажу таку річ. Я чекаю з'їзду партії. І якщо з'їзд партії не відкине напрям на євроінтеграцію, я залишуся в партії регіонів. Якщо цей напрям буде остаточно відкинутий нашою партією, ну, безпартійні люди теж живуть на світі. Ганна Миколаївна, незважаючи на те, що ваші однопартійці заявили про опозиційність, але у сесійній залі цього непомітно. Ви активно підтримували сьогодні всі кадрові призначення? Ні, не всі. Я голосувала за нового голову Служби безпеки України, тому що Наливайченко – це дуже професійний і дуже відповідальний і толерантний чоловік. Це справді європеєць. І ми підтримували дуже тісні контакти, і коли ми були при владі, вони в опозиції, і коли було навпаки. І я щиро заздрю новій владі, що вони мають такого фахівця. Якби ми були такого мали, сьогодні би не сталося те, що сталося. Ну, але в нас підбір і призначення кадрів йшов за іншими принципами. Я вважаю, що деякі сьогоднішні призначення є відверто слабенькі. Я за них не голосувала, але це дасться чути вже найближчими місяцями, і люди будуть мати можливість це оцінити і зробити свої висновки. Пані Герман, ваш колега, однопартієць, лідер фракції партії регіонів, офіційно у вчорашній заяві зрікся колишнього президента, лідера партії регіонів Віктора Януковича. Ви досі стоїте на тих позиціях? Знаєте, Віктора Януковича зараз є кому засуджувати і без мене. Я ніколи не зрікаюся людей. Бо, як казав один мій великий друг в Сполучених Штатах, що Христос 40 днів навіть з дияволом говорив. Я думаю, що Віктор Федорович трохи краще, ніж диявол. Тому я не буду зрікатися нікого. Я більше того, я думаю, що це неправильно сьогодні звалювати всю одну вину на одну людину. Ми були всі разом, і ті, хто сьогодні його зрікаються. Я ні разу не чула, щоб вони йому сказали ні. Щоб вони прийшли і сказали: Віктор Федорович, ви помиляєтеся, ви неправильно робите, давайте зробимо так. Якби вони це говорили йому частіше, можливо, він не наробив би стільки помилок. Тому я думаю, що це неправильно сьогодні себе обілювати, на нього звалювати всю вину, тому що я ні разу не чула з тих, хто обвинувачує, щоб вони, коли він був при владі, сказали йому хоч слово проти. І я, він зробив, властиво, ті, хто були біля нього, зробили кілька дуже страшних речей. Це все дасться чути і будуть зроблені відповідні з цього висновки. Але мені щиро жаль ту людину, і я не відрічуся від неї ніколи, бо я від людей не відрікаюся. Мені здається, що я найгірша від усіх. Ганна Миколаївна, в Україні, ну, фактично вже оголошено президентські вибори, президентські перегони. Чи буде ваша фракція брати участь у президентських перегонах? Ну, фракції не беруть участь у президентських виборах. Ну, верніше, чи маєте свого лідера, то готовий брати участь? Але в нас буде з'їзд в суботу, і я думаю, що, очевидно, там буде якось визначено. Ну, опозиція повинна брати участь у президентських виборах, бо інакше що то за опозиція.
Тому я думаю, що це трошки заскоро. Люди мали якось хоч трошки освоїтися в новій якості і в опозиції в тім числі. Якщо це буде гідна людина, я буду її підтримувати. Якщо це буде негідна людина, я буду підтримувати того, хто гідний, незалежно від того, до якої партії він належить. Тому що зараз для України важлива не приналежність до партії, а приналежність до якогось моральних вартостей. В Україні є кілька людей, які можуть об'єднати Україну, бо зараз найважливіше не допустити розриву України, не допустити відділення і відчуження дальшого сходу від заходу, від центру України. І такі фігури в українській політиці є. І якщо вони візьмуть на себе той тягар страшний, бо бути президентом, якщо не займатися корупцією, так, то це дуже страшна, дуже невдячна і дуже відповідальна.